Прошу всех встать. Я представник Косовского, я не имею, у него дела, он не может присутствовать. Ну, он уже годен, чтобы его представить. Так. Ваша думка щодо розгляду за відсутності відповідача на дану заяву? Ми ответчика не видели, а хто подав эту заяву, я не знаю. Добре, ваша думка. Можливо. Це місце охоло, продовжуйте друга справа. За відсутності позивача. Дрес, якого представляє його представник. Далі передачі, які ми там зробили. Так, закінчуємо розгляд досліджених матеріалів. Постановление это вот АР-165-215 от 27.11.16 года, который вынес ответчик Шогарев,
должно быть отменено по следующим основаниям. Ответчик вынес постановление без рассмотрения дела согласно КУАП главы 22. Ответчик отказал истцу воспользоваться правовой защитой согласно статье 59 Конституции 268 КУАП. Ответчик не указал в постановлении полное название либо сокращенно этого вот органа, в котором он работает, что осложняет процедуру оспаривания. Ответчик в постановлении указал время нарушения, в которое истец не управлял транспортным средством и не осуществлял движение по улице Королева. Истец указал это вот адрес и место вменяемого правонарушения, в котором истец не мог нарушить ни теоретически, ни практически, потому что он, для того, чтобы нарушить в том месте, где указано в постановлении, нужно осуществить поворот налево, заезд во двор с улицы, а истец такого поворота в этом месте не делал. Ответчик не возражал против иска и доказательств суду не предоставлял какого-либо правонарушения со стороны истца. Третье лицо, участвующее в процессе, доказательств вины истца, то есть нарушение правил дорожного движения, пересечения разметки 1.3, также не предоставлял. На предоставленном видео от третьего лица нет нарушений со стороны истца, в том числе и нарушений правил дорожного движения. С видео, которое предоставлено истцом, видно, что истец, это вот Осовский Дмитрий Валерьевич, пересекает улицу Королева не в том месте, где заезжает во двор дома номер 27, а совсем в ином месте. Что противоречит постановлению? На видео, которое предоставлено истцом, также при выезде со двора на улицу слева виден ресторан «Горячие перцы». На фотографии, которые также предоставлены в материалах дела, виден этот ресторан и видна в дневное время уже сделаны фотографии. И там видно, что дорожная разметка 1.3 в месте выезда со дворов отсутствует. Также на самом видео видно, что водитель пропускает транспортное средство, подъезжая к дорожной разметке, к центру улицы, дорожная разметка 1.3 отсутствует, как ее не было видно и на подъезде к дороге улицы Академика Королева. Вот. Также на основании хочу обратить внимание о том, что третье лицо указывало на то, что якобы ответчик, это вот истец Дмитрий Осовский, Дмитрий Олегович, признает свое правонарушение, однако это не так. То, что там на видео, это просто высказывание, никакого отношения к езде по Королёву это не имеет отношения. Также какие-либо высказывания на видео не являются доказательством, потому что доказательства могут быть либо только письменные, собранные перед началом рассмотрения дела по существу. Видео может быть только доказательством как факта правонарушения, а не отбора пояснений. Вот. В принципе, очень много чего уже изложено, и прошу суд тщательно рассмотреть все доводы, которые нами изложены, и это вот отменить постановление 165-215-АР от 27.11.16 года. Все. Все. Как было установлено в судовых заседаниях 27.11.2016 года, приблизно 18.19,
місці Одеси під час патрулювання поліцейським було помічено, як громадянин Носовський, керуючи автомобілем Toyota Corolla, виїжджав з міжборового проїзду в районі будинку номер 63-1. Як ми зазначали, і в протоколі, в постанові була допущена описка з цього приводу. Виїжджав він на вулицю Академіка Корольова, котра мала по дві смуги в кожному напрямку і була розділена дорожньою розміткою 1-3, тобто подвійна стінна лінія. Виїжджаючи на цю вулицю, він здійснив перетин подвійної сусідньої лінії та в подальшому продовжив рух по вулиці Академіка Корольова, чим порушив правила дорожнього руху. Відреагувавши на дану подію, працівники патрульної поліції вимкнули проблискові маячки та почали рухатись за позивачем. Осовський, зрозумівши, що його маневр було помічено поліцейськими, як видно з відеозапису, наданого від позивачем, відразу повернув до найближчого міжборового проїзду та намагався таким чином якнайшвидше зникнути з поля зору поліції та уникнути відповідальності за вчинене ним правопорушення. Однак, проїхавши дворами певний відрізок шляху та чинивши декілька поворотів, позивач все ж таки помітив, що поліцейські з увімкненими проблисковими маячками прямують за ним, тому змушений був зупинитись. Зупинивши автомобіль позивача, поліцейські підійшли до нього, представились водію та пояснили причину зупинки, а саме порушення ним вимог дорожньої розмітки подвійно суцільно. В подальшому Осовському повідомили, що відносно нього на місці зупинки розглядатиметься справа про адмінправопорушення. Запропонувавши позивачу підійти до патрульного автомобіля, котрий стояв позаду, щоб переглянути відеозапис вчиненого ним правопорушення, так як технічні характеристики відеореєстратора не давали можливості принести його безпосередньо водію, інспектори отримали у відповідь відмову. Дані обставини спростовують неправдиві твердження позивача та його представника Жарікова, котрі викладені в позовній заяві та надавалися ними усно в судових засіданнях, з приводу того, що водію не надали можливості ознайомитися з доказами вчиненого ним правопорушення. Крім того, представник Жарікова наголошував, що позивач не мав можливості ознайомитися з відеозаписом, так як інспектор запропонував йому для цього сісти на переднє сидіння патрульного автомобіля, що заборонено, та у позивача в машині знаходилась собака, котру він не міг залишити одну. Проте дані твердження являються хибними та не знайшли свого підтвердження, спрямовані на введення в оману суду щодо дійсних обставин справи, оскільки в досліджених в судовому засіданні відеозаписах вбачається, що Осовський відмовився від перегляду відеозапису, тому що не хотів виходити зі свого авто. Жодних пояснень з приводу наявності чи відсутності в місці виїзду на вулицю Академіка Корольова дорожньої розмітки 1-3 подвійно-стінна лінія та стосовно її видимості Осовський ні після зупинки в авто, ні під час розгляду справи про адміністративне правопорушення, ні по її закінченню інспектора не надав. Більше того, не зазначив цього навіть в своїй позовній заяві, котра являє собою збірку витягів нормативно-правових актів, не містить викладу обставин справи, доказів та взагалі за своїм змістом залишає бажати кращого. Що стосується пояснень представника Жарікова на те, що розгляду справи про адмінправопорушення не було, а інспектор лише взяв у водія документи та пішов до патрульного автомобіля, де заповнив бланк постанови і потім вручив Осовському, то представник позивача знову відверто зазначає невірні дані. Так, в судовому засіданні були оглянуті відеозаписи, надані управлінням патрульної поліції, з яких видно, що розгляд справи з самого початку відбувався біля автомобіля позивача. Там же позивачем були надані клопотання, заповнена постанова і так далі. З приводу наданого до суду позивачем та його представником відеозапису, фотографій, зроблених з цього відеозапису, та пояснень стосовно відсутності та невидимості дорожньої розмітки в місці виїзду на вулицю Академіка Корольова, необхідно зазначити, що на момент вчинення правопорушення розмітка в цьому місці була та факт її перетину чудово бачили поліцейські. Проте в силу технічних характеристик засобу відеозйомки позивача, реєстратора, часу зйомки, це був темний час доби, освітленості місця виїзду та інших факторів, співставити, тобто ототожити картину, що відображена на відеозаписі, та картину дорожньої обстановки, котру бачив позивач на власні очі, неможливо. Крім того, якщо переглянути даний відеозапис в уповільненому режимі, тобто покадрово, то можна помітити, що розмітка 1-3 наявна та не має жодних розривів, як зазначав представник позивача. З приводу невідповідності дорожньої розмітки вимогам законодавства, на думку сторони позивача, то вирішення даних питань належить до компетенції експертів, а тому встановити самостійно такі обставини неможливо. Отже, твердження представника позивача з цього приводу не обґрунтовані, не підкріплені жодними доказами та являються домислами чи припущеннями, отже, не заслуговують на увагу. Таким чином, з огляду на все зазначене вище, в діях Осовського є склад адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Дані твердження підтверджуються наявними у справі доказами та обставинами справи, а саме,
Місце вчинення правопорушення підтверджується як інспектором, котрий виносив постанову, так і стороною позивача. Наявність в цьому місці станом на 27.11 дорожньої розмітки підтверджується інспектором Шокарєм Сафоненко, котрі зазначали позивачу під час розгляду справи про порушення ним вимог дорожньої розмітки. Також підтверджується цей рапорт тим відповідачем, якому він підтверджує, що зупинив позивача саме за порушення останніх вимог дорожньої розмітки. Пояснення позивача щомісяця на відеозаписі наданим управління, де на твердження інспекторів з приводу того, що ви щойно порушили правила дорожнього руху, і чому вимагаєте не робити цього від інших водіїв, якщо самі не дотримуєтесь. Інспектори отримали у відповідь від позивача такі слова: «Я ніколи не казав, що я не порушую, я порушую тільки так, щоб не заважати іншим». Також дані обставини підтверджуються поведінкою Осовського після вчинення ним правопорушення та після того, як він помітив автомобіль поліції, котрий зреагував на правопорушення, послідкував за ним. А саме, зрозумівши, що манер було помічено поліцейськими, він відразу повернув до найближчого міждворового проїзду та намагався таким чином якнайшвидше зникнути з поля зору поліції та уникнути відповідальності за вчинене ним правопорушення. Крім того, поясненням позивача, а точніше їх відсутністю під час розгляду справи, позивач не зазначив будь-яких даних з приводу наявності чи відсутності в місці виїзду на вулицю Академіка Корольова дорожньої розмітки 1-3. Та стосовно її видимості Осовський цього не зазначив ні під час розгляду справи, ні після її закінчення. Від перегляду відеозапису також відмовився, що додатково свідчить про те, що він прекрасно знав та розумів, що розмітка була в цьому місці, і він свідомо порушував її вимоги. Інспектор мав всі законні підстави для розгляду справи на місці вчинення правопорушення, тому постанова винесена ним обґрунтована, винесена на підставі та порядку, передбаченому законодавством. Вважаємо, що доводи позивача щодо необхідності її скасування безпідставні, необґрунтовані і не підкріплені нормами законодавства. Тому просимо суд задоволення позовних вимог відмовити повністю. Ну, опровергать ложь, я думаю, мы будем только в уголовном правонарушении. Третья сторона ссылается о том, что нарушение было. Однако ни одного доказательства нету этого, не предоставлено. Третья сторона говорит, что истец должен предоставлять доказательства. Однако в действующем законодательстве такое не предусмотрено. Представник позивача, як завжди, перекручує мої слова, зазначає, що я говорив з приводу того, що позивач повинен пред'являти докази. Хоча я хочу зазначити, що жодного слова з цього приводу я не говорив, тому позивач придумує, як завжди, фактор якийсь. Судові довели закінчено. Прошу фіксувати. Шокарем Юрием Сергеевичем про приказание Осовского Дмитрия Олеговича
до адміністративної відповідальності 2014 статті 120 другого АП України. Скасувати постанову серії АП з номером 16-52-15-27-2016 року складним стартом патрульної поліції 1-го роту 1-го батальйону 2 міста 10, що ходить в Юрій Цвінченко, притягнення Сусла Дмитра Левича до адміністративної відповідальності за 14-ї статті 122 АП України. Постанова може бути скажена до Одеської апеляційної адміністративного суду шляхом подання до Київської районної судової інстанції апеляційної скарги про судді дня проголошення постанови. Постанова не змінює? Так.